Якщо велися розкопки на глибинах там, більше 2 метрів і великі площі цих розкопок, то людям треба пояснювати, що ґрунти, скажімо, навіть як ми там дуже сумлінно виконуємо всі технології, просипаємо пісок, там, проливаємо водою, максимально якісно робимо трамбовку, ми не можемо її зробити так, як це робить дощ і рік часу. Все одно буде просідання. Тим більше, що технічно є складнощі, коли заміна йде мереж, і мережі перехресні, то ми не маємо можливості трамбовки. От чому питання. І по своїм трубам ми ж не будемо. Ну, по-перше, важку техніку ми не опустимо туди, і трамбовочними всіми машинами ми також не можемо. От людям це треба пояснювати, що це 2-річні роботи. Це реміснича та всі волосі. От кирпоносами зараз там навколо, все, що робимо навколо площі, це 2-річні роботи. Тобто там, де нема шаробетонного покриття, це на 2 роки. От, тому в нас чітко треба пояснити, де у нас буде дорожнє покриття, нижній шар, де у нас буде тротуар, як він буде влаштований, і кінцевий термін влаштування. Це прохання це зробити.